Якщо звернути увагу на те, що зараз відбувається у Великобританії, Ріші Сунак – новий прем'єр і такий хороший, напевно, для нас дзвіночок, що перший свій дзвінок на цій вже посаді він зробив саме Володимиру Зеленському. І, в принципі, запевняли нас, що незалежно, хто буде на цій посаді, оця ідея підтримки України, вона залишиться сталою, але що українцям зараз треба знати про Ріші Сунака і як, на вашу думку, вплине на підтримку нас саме його обрання? Дуже добре, що всі кандидати на посаду прем'єр-міністра Великої Британії, вони якраз підтримують Україну, і останніх три прем'єр-міністри Борис Джонсон, Лі Страс і Ріші Сунак – це ті кандидати і ті тепер уже прем'єр-міністри, які підтримують. Так. Ми чуємо вас, ви нас чуєте? Так, що ж це таке? Технічні незручності зі зв'язком. Зараз налагоджуємо контакт, але ми вас чуємо. Набирайте. Ми в цей момент хочемо нагадати, зараз наші режисери перенаберуть нашого гостя, а ми хочемо нашим глядачам нагадати, аби ви підписувались на наші соцмережі у Фейсбуці, Ютубі та Інстаграмі. Там одразу під час ефіру і по завершенні є всі наші найцікавіші розмови, одразу опубліковані. Лайкайте, коментуйте, аби нас не загубити. В Ютубі ставте нам дзвіночок, щоб першими дізнатися все найцікавіше. Ми кожного дня підводимо... Питання. Ми кожного дня підводимо підсумки доби, що минає, тому ви можете першими дізнаватися все, що потрібно вам знати. А якщо в режимі онлайн стежите за нашим ефіром, також зможете у коментарях залишити і свої питання, і наживо отримати на них відповідь. І ще раз при нагоді лагідно закликаємо вас. От ви зараз дивитесь нас перед телевізором чи перед екранами своїх гаджетів, комп'ютерів, ноутбуків. Дотримуйтеся режиму економії електроенергії до 11 години і ще триватиме, власне, найбільш пікове навантаження на мережу. Просять нас у години від 5 до 11 вечора, а також вранці з 7 до тієї ж 11 заощаджувати нашу електрику, не вмикати одночасно найбільш енергомісткі прилади, це приміром електрочайники, мікрохвильовки, а також пральні машинки. Відкладіть прання на нічні години і намагайтеся не вмикати декілька цих приладів одночасно, якщо вам ніяк не вдається цього уникнути, бо залишимося без світла. Велике дійсно навантаження на мережу і не вдалося уникнути того, аби не вимикати його, бодай, на деякий час. Уже сьогодні і у Львові, і в області зіштовхнулись мешканці з тим, що 4 або навіть 5 годин довелось сидіти в темряві, але це усе ж відімкнення, які наші енергетики можуть контролювати, і їхні графіки кожен із споживачів може побачити на сайті Львівобленерго. Розділили нашу область на 4 групи і відповідно за цією чергою 4 черги будуть вимикати у певні години. Стежте за новинами від Львівобленерго. І відновили зв'язок із нашим експертом Ярослав Войтко. На зв'язку зараз в ефірі «Головне за день». Пане Ярославе, скажіть, чи ви нас чуєте? Я вас чую і вас бачу. А ви мене бачите, чи чуєте? На жаль, не бачимо, але чуємо. Добре вас чуємо, гарний зв'язок. От завершили ми про Ріші Сунака говорити. Ви почали про те, що добре, що всі кандидати на цю посаду підтримували проукраїнський курс, заявляли, що будуть і далі продовжувати допомагати Україні перемогти у цій війні. Якщо говорити про конкретного кандидата, який, власне, переміг у цій боротьбі, що означає для нас обрання його на посаду прем'єра?
Це означає, що він теж буде нас підтримувати, але у нього буде пріоритетним завданням спочатку налагодити економічну ситуацію в своїй країні. Тому що ясно, що зовнішня політика – це важлива сфера, але перш за все йому треба буде подолати ту, на жаль, не дуже добру економічну спадщину, яка залишена йому попереднім прем'єр-міністром пані Ліз Трас. Тому що вона планувала економічну ситуацію поліпшити шляхом зменшення податків, шляхом забезпечення менш забезпечених верств населення якраз державною допомогою, але це якраз привело до таких абсолютно протилежних результатів, на які вона розраховувала. Зараз та команда, яку пан Ріші Сунак створив, вона якраз буде займатися економічними питаннями перш за все, але при цьому не забувати про Україну, тому що це зовнішньополітичний пріоритет його давній. Якщо пригадати, що ми ще в липні читали статтю, яка опублікована була в виданні The Sun, коли він говорив про те, що перший свій візит в разі обрання, тоді він конкурував за посаду прем'єр-міністра з пані Ліз Трас, здійснить саме в Україну. Тоді він сказав, що я прилечу до України, але ми знаємо, що зараз до Києва нічого не літає. Але тепер він, як може Борис, як Борис Джонсон, двічі поїздом тихенько приїхати. І будемо сподіватися, що це станеться скоро, хоча не дуже скоро, тому що британський народ від нього чекає, перш за все, економічних результатів. А я дуже сподіваюся, що він почне цю справу налагоджувати, тому що сам він з 2020 по 2022 рік був канцлером казначейства, тобто міністром фінансів Сполученого Королівства. І якраз в 2020-2021 роках йому дуже добре вдалося подолати наслідки пандемії COVID-19. Він допоміг особливо сфері послуг, ресторанному бізнесу і іншим якраз пережити ці часи з найменшими втратами. Після того, як він це зробить, я дуже сподіваюся, що він виконає свою обіцянку, перший візит здійснить до України. А у нього є для цього всі дані, у нього дуже добра команда. Він залишив, до речі, канцлера казначейства від пані Ліз Трас, яка призначила цього пана Джеремі Ханта якраз напередодні свого відходу з посади. Буде міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі, який як півтора місяці з пані Ліз Трас, він теж працював міністром, і він контактував з нашим міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. І для нас найголовніше, що залишився на своїй міністр посаді оборони. Пан Бен Уоллес, міністр оборони Великої Британії, наш друг послідовний якраз у всіх трьох цих адміністраціях чи тих урядах, які можемо стати, і у Джонсона, і у Ліз Трас, і тепер у Ріші Сунака він буде. Він планує збільшити оборонний бюджет з 2% ВВП до 3% ВВП, хоч і ситуація зараз дуже складна економічно в Великій Британії, але це значить те, що він хоче захищати і Велику Британію, і Україну. Там будуть передбачені великі кошти, значні, для допомоги Україні. Ми знаємо, що 10 тисяч вояків не так давно були підготовлені для України, ще за Бориса Джонсона ця програма розпочалася. Тому будемо сподіватися, що ця співпраця продовжиться, і, незважаючи на економічні труднощі, військова допомога нам надходитиме від нашого надійного партнера Великої Британії. Пане Ярославе, дійсно розуміємо, що краще забезпечені фінансово британці, то активніше вони будуть допомагати Україні. Відповідно, зараз турбота про економічний добробут своєї держави – виправданий пріоритет. Але чи не втомилася Британія нам допомагати ще? Я думаю, що ні, тому що там іде розуміння того, що допомога Україні вистояти в цій агресії, перемогти на полі бою за допомогою зброї, яка буде надаватися в перші ж місяці агресії і навіть до того, як розпочалася повномасштабна агресія, антитанкові
Снаряди нам передавалися НЛО, це саме британські снаряди, інше озброєння, яке тоді нас надходило і продовжує далі озброювати нас ця країна, це якраз внесок у оборону Великої Британії, тому що зараз Україна на передовому краї боротьби за всю західну цивілізацію. Якщо, боронь Боже, ми не віримо в це, ми віримо в нашу перемогу, але якщо б Україна теоретично впала, то далі було б дуже кепсько всій Західній Європі. Британія, яка вийшла з Європейського Союзу, вона не виходила і не буде виходити з НАТО, вона навпаки там веде лінію на те, щоб такі троїсті спілки укладати, скажімо, Україна, Польща, Велика Британія, і це навіть має назву УПА в народі, такий союз троїстий. І якраз за допомогою цих механізмів, якщо Франція чи Німеччина, хоча вони теж активізувалися останнім часом, будуть менш активними, то Велика Британія, хочемо сподіватися, і далі буде з європейських країн найактивнішою після Польщі. Ну, а звичайно, в світі Сполучені Штати нам будуть допомагати. Пан Ріші Сунак переговорив уже з президентом США Джозефом Байденом, який тепло привітав пана Сунака з обранням. І якраз однією з тем їхньої телефонної розмови була спільна допомога Україні. Пане Ярославе, якраз про Ніякого не буде. Якраз про допомогу від США наше наступне запитання. Вже місяць, як діє фінансовий рік у США. Ми всі дуже його чекали, сподівалися, що розпочне свою роботу Ленд-ліз, але зараз про це розмови стихли, про це дуже мало говорять. Є нам ще на що сподіватися, на вашу думку, запрацює Ленд-ліз? Безперечно, запрацює. Перший місяць нового фінансового року, він уже йде. В США цей рік починається 1 жовтня. Ще в травні, пам'ятаєте, така знакова була дата, 9 травня, президент Байден підписав закон про ленд-ліз для України. Зараз ті фінанси і ті ресурси, і те озброєння фактичне, яке надходить нам зі Сполучених Штатів, воно йде за рахунок фінансів минулого, навіть вже скажемо, фінансового року. І воно нам надходить абсолютно безкоштовно. І взагалі, якщо взяти всю західну допомогу, то вона зараз наближається до 90 мільярдів доларів. Це не тільки я штатівську допомогу сюди включаю. А що стосується Сполучених Штатів конкретно, ленд-ліз передбачає, це ж два слова, вони означають, що це надання в кредит і в оренду. І тому, якщо ми будемо отримувати це озброєння по ленд-лізу, то, власне кажучи, якщо ми його не використаємо, то мусимо повернути назад або оплатити те, що нам використано. І тому зараз дуже важливо використати саме ті ресурси, котрі нам надаються абсолютно безкоштовно. Якщо запрацює ленд-ліз, він запрацює, я думаю, обов'язково, нас не залишать. Навпаки, Захід нас буде підтримувати. І ті самі Сполучені Штати сказали, що до самого кінця і не буде більше у Російської Федерації можливості на нас нападати і наш суверенітет і нашу країну знищувати. Тому є оці два механізми. Один безкоштовний, який зараз продовжує діяти, і ленд-ліз, який свого часу, я абсолютно в цьому впевнений, запрацює. Але це вже такий фінансовий механізм, який передбачає певні оплатні фінансові зобов'язання з нашої сторони. Так що поки що хвилюватися, мені здається, нема про що. Пане Ярославе, останнє, напевно, буде питання. Маємо ще буквально 3 хвилини, навіть 2 хвилини до завершення ефіру. Буквально вчора Росія у Раді безпеки ООН звинуватила Україну в підготовці застосування так званої брудної бомби. Засідання було в закритому режимі, і це було очікувано, що жодних доказів росіяни не змогли надати і не надали. Але чи дочекаємось ми нарешті дати, коли Росія не матиме голосу в ООН? І які є сценарії, аби цього досягти?
Ну, абсолютна маячня, звичайно, звинуваченням у застосуванні тої брудної бомби, тому що і генеральний секретар НАТО сьогодні теж підтвердив, що ніяких доказів цього немає. Російська сторона не надала таких доказів і не може надати. Вона таким чином тільки може якимось чином виправдати свої власні агресивні дії. Що стосується статусу Російської Федерації в Раді безпеки ООН, це була зроблена, ну, фактично, дуже серйозна помилка в 1991 році, коли так за умовченням цю країну вважали якимось чином наступником Радянського Союзу. Хоча, якщо ви почитаєте статут Організації Об'єднаних Націй, то там до цього часу говориться про те, що членом ООН, співзасновником ООН є Радянський Союз. Зараз ведуться багато консультацій з приводу того, яким чином можна, якщо країну цю, як свого часу з Ліги Націй виключала Радянський Союз в 39-му році після агресії проти Фінляндії, якщо можна буде в цілому на Генеральній асамблеї виключити цю країну-агресора, довести, що вона агресор, що вона порушує статтю 51-ту статуту ООН і якимось чином її виключити, тоді вона абсолютно однозначно виключається з числа постійних членів Ради безпеки ООН. Це нелегкий процес, тому що так статут ООН було складено в 45-му році, що немає механізмів навіть такого жахливого агресора, як Російська Федерація, виключити просто так, взяти, як це було в 39-му році в Лізі Нації. Але така робота ведеться, і ця робота, вона повинна вестися не тільки. У нас є, звичайно, союзники, це західний світ, європейські країни, демократії. Зараз, от ви згадували на початку вашого сюжету, що йдуть контакти з африканськими країнами, нам треба, потрібно цю міжнародну спільноту згуртувати так, щоб вони перестали боятися Російської Федерації, щоб вони зрозуміли, що це агресор і що його треба виключати з цивілізованих міжнародних організацій. Пане Ярославе, на жаль, обмежені ми в часі, ще дуже багато є питань, які могли би з вами обговорити. Дякуємо за таку фахову розмову. Ярослав Войтко, експерт-міжнародник, кандидат економічних наук і дипломат, був із нами у цій частині «Головне за день».